на зупинке вулиця Гната Юри. Please enter the doors. Your next stop is Gnata Juri Street. Будьте уважні. Власники пільгової картки кияни зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – завод «Буддеталь». Please enter the doors. Your next stop is «Буддеталь Factory». Користуйтеся «Київ Смарт Карт». Заощаджуйте власний час та кошти. З «Київ Смарт Карт» діє система знижок залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте картою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Субтитры сделал DimaTorzok.
Святошинский проулок. This is Святошинский passage. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Михайла Котельникова. Please enter the door. The next stop is Михайла Котельникова Street. Thank you.